Із послабленням карантину у Сумах почали працювати торгові центри. Зараз покажемо, як змінила свою роботу мануфактура. На вході стоїть охоронець, який перевіряє, аби всі відвідувачі були у масках, а ось температурний скринінг тут робитимуть вибірково. Ми не зможемо це забезпечити, в принципі, оскільки, якщо будемо кожного зупиняти, ми, на наш погляд, ще зробимо таку велику небезпеку, оскільки в одному місці потенційно буде багато людей збиратися. Сьогодні, 12 травня, відповідно до постанови Кабінету міністрів, нам було дозволено відчинити наші двері торгівельного центру «Мануфактура», і ми почали працювати, але в посиленому режимі. Магазини працюють з додержанням всіх необхідних засобів захисту, гігієни. Ми контролюємо, ось навіть журнал є, перевірки скринінгу працівників ТРЦ «Мануфактура». Температурний режим при допуску на роботу. У нас спеціально закріплена відповідальна особа, яка буде контролювати кожного працівника нашого. Якщо ми знайдемо якісь ознаки, будемо відправляти до сімейних лікарів. Фудкорти в мануфактурі на другому поверсі поки не працюють. Усе огороджено стрічкою. В ТРЦ можна взяти лише каву із собою на першому поверсі. Ми не приймаємо відвідувачів. Режим роботи з 10-ї ранки до 8-ї вечора. Як ви працюєте зараз? Ми працюємо тейк-авей, кава з собою. У вас лише кава чи? Лише кава та тістечка з собою. А ось розважальні зони для малечі та кінотеатри поки під забороною. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. У Сумах його притримуються. Ми змінили графік роботи торгівельного центру «Мануфактура». Відкриття в 10-й годині, закриття в будні в 8-й годині. В вихідні ми подивимося, якщо буде відвідування високе, то можливо ми продлимо термін роботи до 9-ї години. Сільпо працює з 9-ї до 9-ї. Розпочав свою роботу і Євробазар. Зараз перевіримо, як тут дотримуються необхідних умов карантину. На вході усіх відвідувачів перевіряють температуру. Можна заходити? Так, будь ласка. Ми бачимо, що в торговому центрі вже людно. Сумчани, мабуть, засиділись вдома та скучили за шопінгом. Усі відвідувачі та продавці обов'язково у масках. Втім, бачимо, що фудкорти поки що в Євробазарі не працюють. Усі магазини розпочали свою роботу. Втім, відвідувачі мають дотримуватись необхідних правил. Вони розміщені на вході до магазину. Усі обов'язково мають бути у масках, дотримуватись дистанцію 1,5 метра та в залу заходити не більше 2.